новини на телеканалі «Бізнес». З вами Дар'я Дігуц. Вітаю. Про головні події дня спочатку коротко. Майже два десятки банків уже з проблемами. Чи упорається з їхніми зобов'язаннями фонд гарантування вкладів? Перепаде хіба що військовим? Чим житиме економіка держави цього літа? В очікуванні призначень. Яка вона, команда нового президента, у прізвищах? Бойовики захопили полк патрульно-постової служби Нацгвардії у Луганську. Штурм тривав понад 10 годин. Окрім автоматів та кулеметів, терористи мали міномети та гранатомети. Вони знищили автомобільний парк, пошкодили приміщення штабу військової частини, спалили казарму. Українські бійці відстрілювались до останнього і покинули частину, коли у них скінчились набої. Серед наших військових – троє поранених. Серед нападників – близько 20 поранених і 6 убитих. У прес-службі Нацгвардії кажуть, бойовики здали фактично недієздатну військову частину. Було повністю знищено у вогні автомобільний парк та приміщення штабу військової частини. Пошкоджено казарму правоохоронців. Пошкоджена майже вся техніка, яка знаходилася у автомобільному парку. Залишилося буквально згарище, на якому знаходились наші правоохоронці, і перебувати там було абсолютно недоцільно. Натиску бойовиків не витримали і луганські прикордонники. Після 2 днів штурму вони відступили. Жодної допомоги і підкріплення за час спротиву їм так і не надали. Поранених військовослужбовців 8, 4 з них у важкому стані. Серед бойовиків близько 10 загиблих і кілька десятків поранених. Україна почала перекривати східний кордон, зокрема у центральній частині Луганської та на півдні Донецької областей. Про це повідомив виконувач обов'язків президента України Олександр Турчинов, перебуваючи на сході України. На його думку, у такий спосіб вдасться унеможливити постачання зброї і проникнення бойовиків на територію України і, як наслідок, локалізувати тероризм. А от терористи на сході України очікують підкріплення з Росії та з Криму. Про це повідомив керівник Центру військово-політичних досліджень Дмитро Тимчук. За його словами, на запит сепаратистів уже відреагували кількасот бойовиків. Зокрема, луганським терористам російські куратори пообіцяли направити на підмогу кавказців. На території окупованого Криму з бойовиків місцевої так званої самооборони сформовано загін загальною чисельністю близько 300 чоловіків, готовий до проникнення на Донбас. У прикордонних з Донецькою областю районах Росії сформовані автоколони з озброєними бойовиками загальною чисельністю до 50 вантажних автомобілів. Запроваджувати чи ні воєнний стан на Донбасі вирішать після інавгурації Петра Порошенка. Про це заявив перший віце-прем'єр-міністр України Віталій Ярема. За його словами, відповідне рішення ухвалять на засіданні Ради нацбезпеки та оборони. Тим не менш, воєнний стан, на думку Віталія Яреми, може як сприяти проведенню антитерористичної операції, так і завадити їй. Зокрема, вводяться відповідні обмеження громадянських прав тих мешканців, які там проживають, і ці люди можуть, а там переважна більшість сьогодні підтримує проведення антитерористичної операції, ці люди можуть бути не на нашому боці. Тому до цього питання треба підходити надзвичайно обережно. Українську армію та Нацгвардію зброять малими БТРами «Дозор» вітчизняного виробництва, повідомляє прес-служба МВС України. Разом з іншою технікою нові машини вже випробували на полігоні на Харківщині. БТРи залучать під час антитерористичної операції. Для налагодження їхнього масового виробництва потрібно кілька місяців. А Польща, між тим, уже купила в Україні ліцензію на «Дозори», аби поставити їх на озброєння і своєї армії. Міжнародний аеропорт у Донецьку не обслуговуватиме рейси до 30 червня. У Державній службі України пояснюють, таке рішення пов'язане із неможливістю гарантування безпеки польотів через збройний конфлікт у регіоні. Відновлять авіасполучення лише після стабілізації ситуації. Донецький аеропорт припинив обслуговування рейсів зранку 26 травня. Тоді його захопили озброєні представники самопроголошеної Донецької Народної Республіки. Довгоочікуване знайомство. Президент США Барак Обама зустрівся із новообраним керманичем України Петром Порошенком. Деталі приватної розмови не повідомляють. Утім, під час спільного інтерв'ю можновладці заявили, вони говорили про відновлення миру та економіки нашої держави, а також зниження енергозалежності Києва від Москви. Барак Обама у відповідь пообіцяв підтримку.
Український народ зробив мудрий вибір. Він обрав людину, яка має можливість провести їх через цей важкий для країни період. США підтримуватимуть прагнення громадян не лише у найближчі дні або тижні, а й роки. Україна процвітатиме, стане демократичною країною, яка матиме міцні взаємини з Європою, з Росією. Але це можливо лише у разі, якщо ми станемо опорою в цю нелегку годину. Тепер ми відчуваємо, що друзі пізнаються в біді, і позиція американського народу дуже цінна для нас. Я хочу сказати, що з першого дня інаугурації ми готові представити план мирного врегулювання конфлікту на сході держави. І наступні кілька днів, можливо, матимуть вирішальне значення для української історії. Уряд узявся реформувати українську правоохоронну систему за європейським зразком. Прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк каже, при Кабміні створять групу, яка розроблятиме концепцію реформ. Її очолить перший віце-прем'єр Віталій Ярема. Її запросять фахівців із ЄС. Серед інших ініціатив хочуть забрати у прокуратури функцію загального нагляду за дотриманням законів. Я взагалі подивився в загальний перелік тих органів, які у нас здійснюють правоохоронну функцію та правозастосування. Їх немало небагато, 23. Це тільки те, що ми знайшли. В тому числі навіть Державна архітектурно-будівельна інспекція і та має право застосовчої функції. З нашими європейськими партнерами ми мали розмову про те, що група підтримки України дасть сюди найкращих європейських експертів, які дадуть нам можливість концептуально змінити систему, яка повинна бути спрямована на захист людини. Російський «Газпром» дав Україні додатковий день для сплати боргу. Новий крайній термін для газового компромісу перенесли на 10 червня. Про це домовились в Берліні голова правління «Газпром» Олексій Міллер та керівник НАК «Нафтогаз України» Андрій Коболєв. У російській компанії пояснюють рішення тим, що 9 червня в Україні – вихідний. Наразі борг перед Росією становить майже 4,5 мільярди доларів. У понеділок «Нафтогаз» погасив заборгованість за перший квартал року, перерахувавши 786 мільйонів доларів. Між тим, міністр енергетики України Юрій Продан повідомив, Україна і Росія удвох визначатимуть ціну на газ без Єврокомісії. Твердить, змінити формат запропонувала Москва. Попри це, умови Києва щодо вартості російського палива незмінні. Так зване пакетне врегулювання. Це ціна на газ 268,5 доларів Сполучених Штатів. І після цього вирішується питання оплати відповідної заборгованості, яка теж повинна бути перерахована і за 2013 рік по ціні 268,5 доларів США. Сьогодні переговори продовжаться. Верховній Раді не до роботи. Кулуарами ширяться плітки. Народні депутати намагаються спрогнозувати, кого новообраний президент Петро Порошенко візьме працювати в свою команду. Про нових біля керма Анастасія Іванцова. Кіти з хати, миші в танці. Голова Верховної Ради Олександр Турчинов поїхав на схід країни. Тож парламентарям, вочевидь, забракло сильної руки спікера. А із його заступником Русланом Кошулинським голосування не пішли. За 171. Натомість у народних депутатів з'явилися нагальніші справи – попліткувати в кулуарах. Разом із новим президентом до влади може прийти і нова команда. Дехто із нинішніх можновладців піде в небуття. А дехто раптово з'явиться у високих кріслах. Втім, нових прізвищ серед претендентів депутати не побачили. Приміром, нинішнього тимчасового голову президентської адміністрації Сергія Пашинського подейкують, може посунути Володимир Гройсман, теперішній віце-прем'єр з регіонального розвитку. Шанси на таке призначення у нього, кажуть в кулуарах, доволі хороші. Ми з ним спілкувалися як з віце-прем'єром, і бесіда була достатньо відкрита. Відкрита пряма позиція створює впечатлення, що человек сможет эффективно работать в случае его назначения. Та якщо можливий кандидат в адміністрацію президента за чутками лише один, то у крісло міністра оборони черга. Гострі язики мас-медіа мітять одразу декількох претендентів. Наприклад, лідера правого сектора Дмитра Яроша, колишнього народного депутата Віктора Короля та навіть екс-очільника МВС Юрія Луценка. Втім, відкрито обговорювати прізвища депутати остерігаються. Наголошують тільки, що не місце прикрашає людину, а людина – місце. На посадах, які відповідають за безпеку держави, за оборону, мають бути в першу чергу патріоти,
люди, які професійні, люди, які розуміють виклики, завдання, які сьогодні стоять перед Україною. Позбутися свого хиткого крісла може і міністр внутрішніх справ. Хто ж замість Арсена Авакова щоденно звітуватиме перед народом у Фейсбуці? Чутки приводять до першого віце-прем'єра Віталія Яреми. Під ним, між іншим, також тремтить стілець. Допомогти Яремі не вилетіти з урядової будівлі, а тільки перетворитися на головного міліціонера країни, може його наближеність до Юрія Луценка, якого пов'язують з Петром Порошенком. Однопартійці Авакова з «Батьківщини» ж наголошують, тут важлива не персона, а програма дій. Для нас є набагато важливіше, це не там прізвище міністра, а набагато важливіше, що саме пропонується і робиться. Водночас головну інтригу парламенту, хто ж забере місце Турчинова і стане новим спікером, розвінчали. ЗМІ активно садовили у головне сесійне крісло парламентського бувальця Володимира Литвина. Та нардеп відхрестився від такої долі. В одну і ту ж річку не вступають двічі. Я не кажу про те, що тричі. Вам сказати, що це розгорнулася підкилимова боротьба за цю посаду і вирішили бити по всім квадратам, в тому числі і говорять про мою скромну персону. Нових призначень у високих кабінетах можна чекати зовсім скоро, після інавгурації президента 7 червня. Депутати певні, новообраний гарант може перетрусити ледь не третину нинішніх посадовців. А до цього обранці можуть тільки гадати про подальшу долю владних крісел. Анастасія Іванцова, Євгенія Скорина, Максим Войтицький та Олексій Попов. Новини телеканал «Бізнес». Вулицю Грушевського знову лихоманило. Там мітингували обурені вкладники неплатоспроможних банків. На 200 тисяч гривень компенсації від фонду гарантування вкладів не погоджуються. Та й сам фонд не потягне такі виплати, прогнозують експерти. Розбиралась у банківських перипетіях Катерина Кундельська. Краще куля в лоб, ніж ліквідація. Такі гасла скандували під кабінетом міністрів обурені вкладники банку «Форум». Вимагали або націоналізувати установу, або віддати їхні депозити. Я положила, продала дом, я все, от, як говориться, і я осталась нічим, мені потрібні і операції, дві штуки. До чого? Я на щось не можу не надіятися, мені б хоча б дали нормальну віру. Я можу вийти в положення якесь, я не агресор якийсь. Мітингарі кажуть, терпець увірвався після 3 місяців мовчання уряду та НБУ. До цього готові були йти на поступки та чекати. Зараз вимагають конкретних дій. Я лично в составі ініціативної групи ходив господину Кубіву Степану Івановичу. Я був серед тих людей, які сиділи з ним за одним столом. І він обіцяв неоднократно. А тепер він говорить, що Яценюк не хоче, і Арсеній Петрович, і ще хтось. Извините, це власть чи кучка людей по інтересам? Не краща ситуація із вкладами в інших банках. Наприклад, Південкомбанк та Автокрасбанк заморозили виплати людям, які ті поклали на рахунки, щоб придбати квартири за державними програмами. Люди не можуть отримати ані ключі, ані право власності, оскільки їх гроші протягом 4 місяців просто зависли в банку. Банк протягом 4 місяців не перераховував жодної копійки на забудовника. Наталія Березюк додає, на компенсацію від фонду гарантування вкладників не згодні, бо тоді зможуть отримати лише 200 тисяч гривень, що підлягають компенсації. А кошти понад цю цифру просто згорять. Експерти ж кажуть, фонду і так не вистачає грошей, щоб виплатити хоча б гарантовані гроші за вкладами. Його розмір зараз десь знаходиться на рівні 8 мільярдів гривень. Якщо брати список банків, які підлягають ліквідації, то там депозитів сума більше, десь 18 мільярдів. До того ж, зауважують фахівці, рефінансування чи допомога фонду не панацея, адже кошти все одно йдуть із держбюджету, тобто з кишені українців. Фонд гарантування вкладів так чи інакше все одно це є організація, яка в разі проблем буде фінансуватися чи з державного бюджету, чи з резервів Національного банку України, тому що мова йде про гарантії держави вкладникам.
на економічній території України. Якщо ж обвалиться банк, що входить до двадцятки найбільших в Україні, фонд може і не втримати такого навантаження. Він вже працює фактично завдяки грошам міжнародних кредиторів ЄС та Світового банку. Фахівці зауважують, аби переламати ситуацію, до проблеми потрібно підходити глобально. Радикально покращити діяльність Центрального банку по надзору за комерційними банками, радикально передивитися валютно-кредитну політику, монетарну політику з метою покращення умов для діяльності комерційних банків. Але для цього треба час і терпіння, а в пересічних українців, які не можуть забрати свої вклади у проблемних банків, терпець увірвався. Вкладники проблемних банків обіцяють не полишати своїх позицій. Допоки ж безстрокова акція протесту під Кабміном та повністю перекрита вулиця Грушевського. Катерина Кундельська, Артем Босенко. Новини, телеканал «Бізнес». І далі у випуску говоримо про такі новини. Одним ударом не вдасться. Які завдання стоять перед новим мером столиці? Перепаде хіба що військовим? Чим житиме економіка держави цього літа? Місяць Росії. Що означатиме головування Москви у Радбезі ООН? Борги сусідам, гроші військовим. Літо 2014-го обіцяє бути спекотним для української економіки. Як наповнюватимуть державну скарбницю і чи грітиме гривня кишені українців? Дізнавалась Ірина Любич. Літо, сонце та борги. У гарячу пору року буде гаряче і в Міністерстві фінансів, пророкують експерти. Адже із наповненням держбюджету можуть виникнути складнощі. Про що свідчить істотний недобір податків у першому кварталі поточного року. Та експерти наголошують, вирішити ситуацію таки вдасться. Бо урядовці нарешті почали активно працювати. Якщо на початку в першому кварталі наповнення бюджету відбувалося за рахунок перерахувань авансом доходів в Національному банку, тобто, по суті, емісія відбувалася, то зараз ми бачимо, що реально зростають доходи. Економічного росту не спостерігається, війна на Сході відбувається, але видно все-таки люди в податковій, люди в кабіні, вони почали працювати з податковими ямами. Ліквідація податкових ям стане рятівним колом для української економіки, кажуть економісти. У Кабміні ж заявляють, вчаться на помилках попередників. Бюджет 2013 року, як і попередні, повинні війти в економічні підручники, як приклад того, як не потрібно розвивати економіку і фінанси в державі. Бюджет 2013 року робить нас з вами, на жаль, дорогі народні депутати, заручниками ситуації. І ми мусимо зупинити економічний авантюризм і соціальну щедрість за рахунок наших дітей і онуків. У вітчизняній рахунковій палаті навіть підрахували, скільки торік коштував державі гіркий досвід попередніх керманичів. За оцінкою рахункової палати недоотримано 16 мільярдів гривень запланованих доходів бюджету. З урахуванням складної економічної ситуації вважаємо за доцільне щоквартально вносити корективи до державної економічної і бюджетної політики. Сказано, зроблено. Урядники взялися вносити корективи негайно. Відтак, фахівці пророкують, влітку бюджетна політика буде обертатися навколо військових. З початку року бюджет яких вже зріс на 6 мільярдів гривень. Якщо криза на Сході затягнеться, оборонна галузь витягне з державного гаманця ще більше грошей. Та одночасно може постраждати і металургія – важлива частина усього експорту. Особливих негараздів у експортній галузі фахівці не передрікають, тож економіка повільно, але стабілізуватиметься. Та розраховувати на власну фінансову стабільність українцям не варто, адже наповнення сімейного бюджету влітку буде завданням не з легких. Інфляція зростатиме, а заробити буде буквально ніде. Експерти кажуть, за найкращим сценарієм інфляція буде 7%, за найгіршим – 10%. Не останнє місце в житті українців посідатимуть борги. Хочемо то чи не хочемо, Росії 2 мільярди віддамо однозначно. Крім того, десь мільярд заплатимо ще для купівлі газу в Європі, але вже от в кінці літа треба буде шукати мільярдів 5 для того, щоб купити газ на зиму. Єдина надія на гроші Світового банку та ЄБРР, пояснюють економісти. Якщо ж Україна не порушуватиме вимог Міжнародного валютного фонду, він надасть у липні ще 1 400 000 000 доларів. Ірина Любич, Олексій Мацкевич. Новини. Телеканал «Бізнес».
Вогонь, вода і поламані труби. Непрості виклики стоять перед новим мером столиці. Київ на межі техногенної катастрофи. Що рятуватимуть насамперед, дізнавалася Людмила Парасківа. Понад 5 тисяч киян майже 2 тижні житимуть без гарячої води. Причини різні – від аварійного пошкодження тепломереж до гідравлічних випробувань. І це далеко не єдина проблема столичних жителів. Тож експерти ламають голову над тим, які діри має в першу чергу латати новообраний мер. Починають фахівці розкладати по поличкам стан житлово-комунального господарства столиці. І бідкаються. За що не візьмись, все треба модернізувати, аби не було постійних аварій, а населення без води. Насамперед радять замінювати труби. Якщо говорити, наприклад, про теплопостачання, в Києві є майже 2,5 тисячі кілометрів труб, по яких постачається тепло до будинків. Трошки менше, 2400. З них, по оцінкам самого «Київенерго», зношено, тобто, такі, що треба замінювати, не ремонтувати, а замінювати, вже більше 60%. Такі ж поради експертів і стосовно каналізаційних тепломереж. 4 тисячі 60-80% дійсно треба міняти і замінювати, ремонтувати. 26% – це 100% зношеність. Із них, якщо найкращий рік брати, то це 12 кілометрів. Чи чекає нас катастрофа найближчим часом? Знаєте, будемо тягнути стільки, скільки можемо. Ще одна проблема у самих киянах. На думку фахівців, жителі столиці не вміють економити, а через їхню марнотратність страждає місто. Нам предстоїть дуже тяжкий отопительний сезон. Баланс газу дуже тяжкий, буде дуже серйозна проблема. Тому ми сьогодні вже повинні готувати комунальне господарство, повинні готувати город к отопительному сезону з цілею максимального сокращення потреблення енергоресурсів. Експерти констатують, за все нібито має платити місто, але воно по суті не вкладає грошей. Це і є одне з першочергових завдань новообраної столичної влади. Тож треба змінювати перш за все підхід влади міської до майна міста, до майна киян. І змінювати з такого собі, ну є, нехай собі лежить, до господарського відношення. Воно потребує вкладень, воно потребує модернізації, це треба робити. І без міста цього, на жаль, самі підприємства не зроблять. Окрім того, в такій складній ситуації експерти радять скорочувати державні субсидії. Бо і так ці пільги, по суті, йдуть не людям, а продавцям тепла і води. А це зайва трата грошей. Людмила Парасківа, Андрій Скригленко. Новини, телеканал «Бізнес». Росія усьому голова. Основну структуру Всесвітньої організації Об'єднаних Націй, Ради безпеки ООН, очолила Росія. Постійний представник держави там, Віталій Чуркін, уже запевняє, графік роботи обіцяє бути напруженим. Яких викликів від такого головування варто чекати Україні, розкаже Анастасія Асєєва. Ще перед початком головування у Раді безпеки ООН Росія озвучила, на чому зосередить увагу. Це ситуація на Близькому Сході, у Африці, взаємини між Суданом і Південним Суданом. Окремих зустрічей стосовно української кризи в російському плані немає. Але це не завадило Москві вже підготувати миротворчий проект резолюції стосовно Києва. Розвивати політичний діалог з Україною складніше. Але є політичні рамки, Женевські заяви, план ОБСЄ. Але для того, щоб працювати як єдина родина, потрібно зупинитися. Ось така мета, я вважаю, у цієї резолюції. Наші одвічні брати пропонують створити так звані гуманітарні коридори, через які нібито виводитимуть із зони бойових дій мирних жителів. Така лукавість просто аморальна, вважає український представник у Радбезі. Федерація окупувала та анексувала частину території України, підтримує тероризм та заворушення в східних регіонах нашої держави і наразі пропонує план з врегулювання конфлікту. Я погоджуюся з думкою, що Росія схожа на палія, який працює під виглядом інспектора з пожежної безпеки. Резолюцію таки не підтримали у вітчизняному МЗС, пояснюють. Дипломати вміють упізнати у миротворстві маску, під якою ховається обличчя агресора. Та й взагалі боятися якихось провокацій з боку Росії у Радбезі не варто, навіть зважаючи на її головування. Щомісяця головуючий змінюється з числа постійних і непостійних членів Ради безпеки. До кінця травня головуючою була Республіка Корея, зараз у червні буде Росія. І відповідно, це технічна роль, яка, ну, в принципі, ну, грубо кажучи, зводиться до модерування засідань Ради безпеки.
Втім, офіційний Київ зауважує, Росії варто не вигадувати нові резолюції, а виконати хоча б частину женевських домовленостей. А саме припинити підтримку бойовиків на сході України. Кремль постійно, як мантру, повторює, стосунку до збройних сепаратистів, що орудують на сході України, немає. Та Захід цьому не вірить, кажуть в Міжнародному центрі перспективних досліджень. Симпатії світової спільноти зараз не на стороні Росії. Всі оцінюють Росію як агресора, яка порушила і двосторонні документи, і міжнародні зобов'язання, і основоположні документи ООН, і будь-які її пропозиції і кроки сприймаються саме як провокації з метою захистити свою агресію. Тому під час головування Росія не зможе протягнути якісь суперечливі резолюції. Ба більше, навіть обмовитися про статус Криму не вийде, зауважують фахівці. А Україні радять у Радбезі бути більш ініціативною, бо Київ має переважну підтримку її членів. Анастасія Асєєва, Олексій Мацкевич. Новини. Телеканал «Бізнес». Росія має перейти від конфронтації до співпраці, інакше їй загрожують санкції, заявила канцлер Німеччини Ангела Меркель перед засіданням Великої сімки. Вона вимагає від Москви сприяти вирішенню української кризи, зокрема зупинити бойовиків на південному сході України. Адже, на думку канцлера Німеччини, саме Росії належить головна роль у деескалації конфлікту. На порядку денному Україна та Росія. По-перше, ми з колегами висловлюємо солідарність новообраному президентові Петру Порошенку. По-друге, продовжимо перемовини з Москвою щодо відновлення мирного діалогу. І втретє, обговоримо можливість запровадження санкцій. Звісно, не обійдеться і без енергетичного питання. ЄС бере конференцію фінансових донорів для України. Про це заявив голова Єврокомісії Жозе Мануель Барозу перед зустрічю голів держав Великої Сімки у столиці Бельгії. Організувати такі перемовини європейці готові уже наприкінці цього року, а координаційну зустріч у Брюсселі планують провести уже у липні. І поки що на цьому все. З новими новинами зустрінемось уже завтра. Будьте з нами і вірте, далі буде краще.